Дамы и господа, ну а теперь я приглашаю вас на финальный поединок за кубок Урлун Файт по правилам К1 весит до 60 килограмм. Добро пожаловать на финальный бой, организованный компанией M8 Fighting Promotion. И в белый угол клетки приглашается боец из города Харьков, Крашер Евгений Кравинский! Евгений представляет клуб «Арена». Его профессиональный рекорд – 4 поединка, 1 проигрыш, 3 победы. Тренер Марат Мамедов. Многократный чемпион Украины по кикбоксингу. Чемпион мира по кикбоксингу раздел лоу-кик WKA из Харькова. Крашер Евгений Кравинский! Черный угол клетки приглашается еще один претендент на кубок Урлун Файт из города Миргород. Хулиган! Владислав Мельник! Владислав представляет Миргородский клуб «Миргород». Тренер Анатолий Бужин и Виктор Бужин. Профессиональный рекорд 7 поединков, 6 побед, 1 поражение. Чемпион мира по тайландскому боксу. Чемпион Украины по тайландскому боксу. Владислав Мельник! Що ж, покидає ринг «Рінгьол», на яку можна, в принципі, напевно, дивитися безкінечно довго. Але зараз до вашої уваги поєдинок між Євгеном Кравінським з Харкова і бійцем з міста Миргород Владиславом Мельником. Дуже впевнено, вони перемогли у півфінальних боях. І зараз ми станемо свідками фіналу. Вже, власне, ми є свідками фіналу. Дуже небезпечно атакує Мельник. Високий темп задає. І постійно підсуває, підтискає з коліна стрибку. Намагався пробити Кравінський. Але напоровся на зустрічний удар. Ну і зважаючи на те, що дуже швидко скоротив він дистанцію, несподівано так стрибку. Напоровся фактично дуже небезпечно для себе. І жорстка атака Мельника. Мені здається, що зараз ми можемо стати свідками дострокової перемоги миргородського спортсмена. Тому що кілька ударів в голову він жорстких вже завдав своєму супернику. І просто зараз намагається знести його, змести. Тримає удари Кравінський, але все важче і важче йому це вдається. Зупинився Кравінський, це небезпечно дуже для нього, тому що коліном б'є Мельник. І зараз знову в скрутному становищі Кравінський. Ну, знаєте, стільки ударів не пропускати, мені здається, треба зупиняти бій. Це нокдаун, а варто було б, мабуть, відрахувати нокаут, тому що Мельник тут просто... сильним суперником, насправді боксуючи, показує щось неймовірне сьогодні. Продовжується бій, не дає передихнути своєму супернику Мельник. Багато ударів викидає. Молодий, але дуже сильний боєць, дуже. Фактично навіть вже не думає про атаку
Кремінський. Владислав Мельник не залишає просто йому часу навіть подумати про це. Друге бекфіст. Бекфіст може бути нокаутуючим ударом, але в даному випадку. Не виходить у Кремінського. Те, що дуже добре проходило у півфінальному поєдинку. Правий прямий пройшов. Нахапався вже в цьому раунді чимало ударів, напропускав Кремінський, але чинить спротив, насправді віддав треба йому належно, от зараз назустріч пробив зліва і справа. І мені здається, Мельник отут зараз не треба так от іти вперед беззастережно. Десь варто було погратися з суперником, смикнути його на себе. І раунд завершується. Дуже яскравий раунд, в якому все було б однозначно, якби не 2-3 удари, які наприкінці останньої хвилини пропустив Владислав Мельник від Євгена Кремінського. Втім, думаю, все-таки за ним залишається раунд, був нокдаун, пам'ятаємо. Але ще не все завершено в цьому двобої. Це фінал вагової категорії до 60 кілограмів, нагадаю. Поєдинок продовжується. Одразу ж така багатоударна атака Мельника. В глухому захисті Кремінський. З голови на тулуб переводить Мельник. Ну, треба трошки вище бити. Засипає ударами свого суперника. Боїсь з Миргорода. Харків'янин зустрічає, але поки що набагато більш агресивно і ефективно працює Мельник. Хороший удар в тулуб, під лікоть. Завершує серію коліном Кремінський. Фронт-кік і капа вилітає. Збив дихання, вочевидь, цим ударом Влад Мельник своєму супернику. Стільки витерпів вже в цьому поєдинку Кремінський. Але не здається і, бачимо, шукає свої шанси насправді. Хотів зараз пробити коліном, натомість отримав справа в голову рукою. І ще одна серія, практично кожен удар небезпечний. А от назустріч пропустив Мельник, теж пропускає. Забуває про захист іноді, настільки захоплюється атакою. Звик вже, мені здається, що майже не відповідає йому Кремінський. Не влучає хайкіком Мельник, але продовжує ручками. Непогано бачили двійку. В принципі, влучає в глухий захист, але розбиває захисні редути свого суперника Миргородець.
контрвипад від Кремінського. Але більш атлетичними виглядають ці удари у виконанні Мельника. І під лікоть двічі ми щойно бачили, зараз влучив спортсмен з Миргорода. Фантастичний просто темп і щільність бою. Кінець раунду. Ще одна темношкіра красуня показує нам, що третій раунд попереду. Третій, останній, вирішальний, якщо, звісно ж, не буде екстра раунду четвертого, який передбачений регламентом, але не є, як ви розумієте, обов'язковим. Дамы и господа, последний третий раунд. Початок раунду вкотре за Мельником. Між рукавичками проходить джеб. Дуже уважний в захисті харків'янин. Не встигає відповідати. Іде вперед Кремінський. Лоукік у захист. Влучає руками Мельник. Хороший, красивий удар був у виконанні Кремінського, але в захист. І одразу ж, знову ж таки, руками відповідь набагато більш влучна. Такий смачний лоукік бачили ми у виконанні Кремінського. Бекфіст в захист. Прочитав цю атаку Мельник. Обмінялися лоукіками спортсмени. Серія з п'ятьох ударів одразу виконання Мельника. Зараз це виглядало дуже ефектно і переконливо. Неймовірний темп, причому завдає його передусім боєць з Миргорода. Нижче поясу влучив Мельник, і вже не в перший раз. До речі, можуть і дискваліфікувати спортсмена або зняти очко з нього за таку не зовсім спортивну поведінку. Хоча, знову ж таки, це не навмисно, випадково, і таке трапляється. Через руку намагався пробити Кремінський. Якби влучив, можна було б розраховувати на продовження атаки. І хто знає, раптом би вирвав перемогу Кремінський. Поки що все-таки ініціатива на боці Мельника. І набагато більше ударів влучних він завдав сьогодні. Іде вперед Кремінський. Кінець бою.
кінець бою. Мені здається, екстра раунду все-таки не буде. Але можна дочекатися все-таки суддівського вердикту, тому що всяке буває. Фантастичний бій, насправді треба подякувати обом бійцям. Спортсмени високого рівня, дуже високого рівня. Титуловані хлопці. Ну і фізичні кондиції у Мельника були сьогодні кращі. Дамы и господа, прежде чем я объявлю победителя, я хотел бы пригласить под ваши аплодисменты в эту клетку еще одного организатора этого турнира. Президента клуба «Легат» Артем Крицкий, ваши аплодисменты. И, конечно же, кубки за первое и второе место. Кубок «Урлун Файт» большой и малый. Ну что ж, дамы и господа, дорогие друзья, единогласным решением судей победу в этом поединке одержал хулиган Ваня!